Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Я рада представить гостя нашей студии Олександр Москалюк, политолог, эксперт з конституционного права. Витаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически будут выводить номер телефона, даже уже вывели, вы видите, по Вайберу. Звоните нам абсолютно бесплатно. +380 73 419 41 58. Это наш номер телефона студии. Также звоните нам по скайпу atr.tv. Наш адрес. Нам важен ваш голос. А мы наш эфир начинаем с самых актуальных новостей из временно оккупированного Крыма. Прямо из Ньюзрума. Сейчас с нами на прямой связи наш коллега Роман Спиридонов. Он нам готов рассказать новости из Крыма. Рома, привет! Что там по Крыму, рассказывай. Приветствую, Гульсум. Начну с главного. Наших выпусков станет больше. Кроме «Заман на крымско-татарском», который выходит в эфир в 21:00, теперь добавляется выпуск на украинском с Урьяне Ситумеровой. Смотрите нас в 19:00. И о событиях Крыма. В оккупированном Севастополе объявили о победе так называемого губернатора. Им стал старый новый глава города Михаил Развожаев. О непризнании этого незаконного голосования уже заявили в Министерстве иностранных дел Украины. Нас поддержали и в Евросоюзе. Там заявили, голосование не имеет юридической силы и никого избранного из оккупированного Крыма там не признают. О том, как проходило это так называемое голосование, мы расскажем в выпуске «Заман». Конечно же, мы будем говорить и о воде, о катастрофической ситуации с водой. Теперь в кранах симферопольцах течет канализация, а Севастополю, нынешней базе Черноморского флота, оккупантов воду подают без перебоев за счет ограничения водоснабжения в соседних селах и поселках. Мы выяснили, почему так происходит. В прокуратуре Украины подсчитали ущерб, это предварительный ущерб страны из-за оккупации России полуострова. Это колоссальная сумма, она примерно равна бюджету Украины на 2021 год, который сегодня утвердили в Кабинете министров Украины. Речь идет об имущественных потерях, которые сопоставимы с годом жизни страны. О том, что это за цифры, мы вам тоже расскажем, смотрите. Главное управление нацполиции в Автономной Республике Крым в Севастополе сообщили о подозрении участнику незаконного вооруженного формирования так называемой самообороны Крыма, который в феврале-марте 2014 года занимался тем, что с оружием контролировал въезд в Судак. Он проверял документы, обыскивал машины. Его также подозревают в задержании украинских граждан на территории полуострова. Это санкция статьи, по которой его обвиняют, предусматривает лишение свободы на срок от 3 до 8 лет с конфискацией имущества. Прокуратура Крыма не сообщает фамилию подозреваемого, но по информации Центра журналистских расследований речь идет о Погороднем Сергее Сергеевиче, 57 года рождения. Самообороновец объявлен в розыск. Об этом мы тоже расскажем. Мы продолжаем следить за судьбой бывшего политузника Кремля Владимира Балуха, которого нашли избитым 8 сентября. Он стабильно тяжелый. Об этом сообщила нардеп Ирина Геращенко. Сейчас он находится в реанимации Киевской больницы скорой помощи. Его прооперировали, он без сознания. Врачи ввели его в состояние медикаментозной комы. У него черепно-мозговая травма, перелом ключицы и руки. На него напали вечером 7 сентября, как раз в годовщину большого обмена, когда удалось освободить из российского плена 35 украинских политзаключенных. Среди них был и Владимир Балух. В полиции говорят, что дело на личном контроле министра внутренних дел Арсена Авакова. Но вот следователи до сих пор не смогли с Балухом пообщаться, узнать его состояние, потому что он без сознания. Продолжаем следить за тем, как коронавирус распространяется по полуострову. С каждым днем в оккупированном Крыму таких случаев все больше и больше. Сегодня уже 75. И напоследок расскажем приятную новость. Режиссер Ахтем Сейтаблаев стал лауреатом премии Василия Стуса. Автор фильмов «Хайтарма» и «Киборги» наградили за особый вклад в украинскую культуру, за гражданскую позицию. Церемония проходила в музее Шевченко. О том, как воспринял награду режиссер,
узнаете тоже из нашего выпуска. Ну вот пока такая картина дня. Гульсум. Спасибо тебе, Ром, большое. Роман Спиридонов, журналист, был с нами на прямой связи из Ньюзрума. Давайте обсудим с вами ряд новостей, которые озвучил наш корреспондент. Действительно, депутат Госдумы России, бывший российский прокурор Крыма, Наталья Поклонская заявила, что собрала и направила дополнительные материалы по вопросу доступа к воде в Крыму комиссару по правам человека Организации Объединенных Наций Мишель Бачелетти. Давайте послушаем псевдопрокурора, екс-псевдопрокурора Наталью Поклонскую. Виправдання українською стороною свого злочину виглядають безглуздо. Посилатися на свою непричетність до присутності питної води і закликати Росію самостійно вирішувати питання доступу до неї після того, як самі незаконно перекрили воду, що надходить до Криму через Північно-Кримський канал, з міжнародної, а не приватизованої кимось річки Дніпро, тримаючи руку на кранику, є шантажем і дуже нагадує поведінку звичайного злодія на лаві підсудних з невдалим адвокатом. В то же время постоянное представительство президента в Автономной Республике Крым отвергает обвинения российской власти относительно обязанности Украины поставлять воду в аннексированный Россией Крым и подчеркивает, что обеспечение оккупированной территории ресурсами является обязанностью государства-оккупанта. Далее цитата постоянного представительства. Частина 1 статті 55 Конвенції про захист цивільного населення під час війни від 12 серпня 1949 року, 4-та Женевська конвенція, передбачає, що держава-окупант зобов'язана за допомогою усіх наявних засобів забезпечувати населення продуктами харчування та медичними матеріалами. Зокрема, постачати необхідні продукти харчування, медичні матеріали та інші припаси, якщо ресурсів окупованої території виявиться недостатньо. Ці положення безумовно стосуються і такого ресурсу, як вода. Тобто прямим зобов'язанням держави-окупанта є забезпечення цивільного населення окупованої території всіма необхідними ресурсами. Вот эти попытки оккупантов перекинуть всю ответственность на Украину и выставить Украину как страну, которая довела Крым до гуманитарной катастрофы. Вот это вот все атака российских оккупантов. С какой целью? Что это? О чем это все говорит? Ну, це така традиційна поведінка. Хіба ми щось нове почули, чи хіба були якісь інші варіанти реакції Росії на те, що робить Україна? Мені здається, це все достатньо банальним і це, я б сказав, навіть в більшій мірі спрямоване не стільки на міжнародне співтовариство, скільки на споживача всередині самої Росії. Тому що наводилося якраз положення 4-ї Женевської конвенції, але насправді це в доктрині міжнародного права, тут відповідні норми, вони прописані, ще були на початку ХХ століття. Кінця 19-го, початку ХХ століття. Тобто це не те, що якась свіжа, знаєте, там норма. Тобто це усталена практика. Завжди той, хто здійснює окупацію, повністю несе відповідальність. Тим паче, що коли там якісь є заяви Поклонської, які треба теж сприймати дуже-дуже критично, м'яко кажучи, да? То наскільки мені принаймні відомо, проблема з водопостачанням, вона все ж таки в першу чергу стосується промислових потреб, а не побутових потреб. Тому в цій частині тем паче снимается несколько питаний. Давайте сейчас эти вопросы обсудим с Борисом Бабиным, который сейчас с нами на прямой связи по телефону, экс-постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым. Здравствуйте, Борис. Доброго вечера. Добрый день. Насколько сегодня критической остается ситуация с водоснабжением временно оккупированного Крыма? В Криму дійсно склалася кризова ситуація. Вона склалася через безгосподарність дій окупаційної влади, через те, що їх економічна, демографічна, мілітаристська політика не обраховує кримські реалії. І саме тому ми сьогодні маємо ситуацію, коли дійсно в окремих територіях Криму є перебої водопостачання. Чому так склалося? Тому що держава-агресор штучно збільшує населення окупованих територій. За різними підрахунками воно збільшено від 600 тисяч до 1 500 000 осіб. Це насамперед концентрація в містах Сімферополя, Севастополя. Звісно, це підвищує кількість споживання води для побутових потреб.
оскільки до окупації Крима загальний обсяг побутових потреб становив 150 приблизно мільйонів кубометрів на рік. З місцевих джерел в Криму можна безперешкодно, без шкоди для екології отримувати 200 мільйонів кубів води на рік. Крим має відповідні системи водорозподілу, водопостачання, тому, в принципі, тих природних джерел, які є в Криму, з нормальним господарюванням окупантам вистачило для потреб населення. Але окупант, не враховуючи потреби населення, хоче води в першу чергу для мілітаризації, для розбудови військових баз, для забезпечення того контингенту, який він завозить в Крим з Російської Федерації, а також для роботи заводів Північного Криму, для будівництва і тощо. Саме тому, дійсно, окупант не розраховує реальність. Замість того, щоб переводити економіку Криму на маловодну, він бурить свердловини, хижацьки розграбовує недоторканні запаси артезіанської води. Вони за 6 років поступово вичерпалися, і сьогодні саме окупант створив екологічну кризу, бо він робив те, що заборонялося завжди при радянській владі, в Україні. Він виснажив водоносні пласти в Криму, які нікого відношення до каналу не мають. Він знищив кримську екологію. Сьогодні, коли дійсно в Криму відбувається ця доволі тяжка ситуація, він ще хоче перекласти провину з себе на Україну, яка не має жодного відношення до цих негативних дій. Крім того, окупант 6 років не лагодив системи водорозподілу в Криму. Вони занедбані за ці роки. Рівень втрат води в каналізаціях і система водогонів міст Криму становить навіть за даними окупантів до 70%. Вони 70% води виливають, вибачте, в нікуди. За таких умов, за такої кричущої безгосподарності ставити якісь вимоги Україні, тим більше щось там писати в ООН, вибачте, це навіть не цинізм, я не знаю термінів вірних для цього. 27 августа, когда Владимир Путин незаконно посещал территорию Крыма, он встречался с псевдогубернатором Севастополя Михаилом Развожаевым. И там, значит, озвучивался проект переброски воды из реки Кокос в Чернореченское водохранилище. Насколько реален этот проект? Потому что в Росводресурсах еще ряд других проектов озвучивали. На что могут пойти оккупанты? Они могут осуществить эти проекты? Цей проект має дві мети. Перша мета – суто піарна, бо того добродія, який зустрічався з Путіним, вони ж призначили зараз знову губернатором Севастополя, там вже були фейкові вибори. Да. Та зустріч урочиста, це була частина передвиборчої так званої програми, коли людям стали розповідати, щось ми про вас дбаємо, ми воду перекидаємо. Насправді, єдиний результат цих заходів – це просто буде, як то кажуть, крадіжка цих 14 мільярдів рублів російського бюджету, які хочуть на це виділити. Гроші вони освоять, це без питань, але ніяк на реальний стан справ це не вплине, крім знищення кримської екології, на жаль. Бо Кокоска – це річка доволі скромна, і якщо ви будете забирати воду з Кокоски, вона ж зникне з Бельбеку. З Бельбеку ви також забираєте воду на Севастополь, бо він запитує підземні шари, він запитує ті артезіанські свердловини, ви з нього качаєте воду. Це класичний Трішкін кафтан. Коли ви берете воду з одного місця, вона тут же зникне в іншому. Але при цьому ви ще й загубите екологічну систему Кокоски, будете там робити незрозумілі будівництва. Прямо кажучи, жодної додаткової води ви не отримуєте. Проблему ви утворите. Так само, як вони зараз роблять з Біюк-Карасу. Вони перегородили річку, декілька сіл залишилися без води, загинула відповідна флора фауни цієї річки. Чи отримує додаткову воду Сімферополь? Навряд чи. А насколько, по-вашему, долгосрочно может быть вот этот эффект от этих мер, которые они предпринимают, из забора воды из Тайганского, Белогорского водохранилища для снабжения Симферополя? Насколько это может быть долгосрочно? Це піар. Всі ці перекидання води – це піар. Вони імітують бурхливу діяльність. Насправді вода в Сімферополь, де з інших джерел, це насамперед свердловини Вільнинського і Іванівського водозаборів. І те, що вони не показують на телебачення, саме що вони зараз поють населення Сімферополя технічною водою Іванівського водозабору, яка не призначена для питних потреб, яка призначена виключно для зрошення окремих культур, але вони сьогодні її кидають у водогіни Сімферополя, це вже злочин, так? Але вони це роблять. І за таких умов якась там трубка, вибачте, якщо із якогось щось тече, це суто картинка для людей, які не розуміються на системах водопостачання. Крім того, вони ж занедбали саме водосховище. Не забувайте, що кожне водосховище має корисний обсяг.
І за 6 років кримські водосховища замулилися, вони істотно забилися, зменшився їх ефективний обсяг. І тому всі ці розрахунки щодо кількості води в водосховищах, вони фейкові, бо вони не обраховують зменшення їх обсягу. И скажите, насколько состоятельны вот эти заявления оккупантов о том, что должно вмешаться в ситуацию международное сообщество, в особенности Организация Объединенных Наций, к которому апеллируют сегодня оккупанты? Ну, дивіться, звісно, жодних обов'язків України постачати воду нема і не буде. Зокрема, і міжнародних. Але окупанти діють методами шантажу, в першу чергу, спроб підкупу наших чиновників. За таких умов, звісно, їм не завадить якийсь папірець, який може тлумачити по-різному. І саме такий папірець вони можуть отримати з ООН і інших інстанцій. Причому вже вони програли Європейський суд з прав людини, який не став розглядати їх скарги. І тому їм залишаються от такі, знаєте, листи щастя від невідомих структур. Тому, перше, я не виключаю, що вони отримують якийсь неоднозначний відповідь. Це можливо, це людський фактор. Але це не створює обов'язок для України щось постачати. Якщо окупанти хочуть переговори, будь ласка, давайте говорити про деокупацію Криму. Утворюємо майданчик, беремо посередників міжнародних і починаємо працювати. Якщо вони вважають, що ми порушуємо якісь норми міжнародного права, без питань окупанти можуть піти в Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд, ще кудись і там з нами поговорити про Крим. Ми також не проти. Але ж вони це не будуть робити. Спасибо. Дуже дякую. Борис Бабин, экс-представитель и постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым, был с нами на прямой связи. Как вы считаете, может ли ситуация с водой вынудить Российскую Федерацию вести переговоры, начать вести переговоры по деоккупации Крыма? Ні. Ну, тобто, От так от. Да, абсолютно, тому що, давайте говорити відверто, те, що створюється екологічна проблема, але ж вона створюється в Росії не лише те, що стосується Криму, да? Вона стосується в Росії, на території Росії дуже багато місць, де існують екологічні проблеми. І ну, це такий спадок, я б сказав, радянського минулого, коли на екологію досить часто зневажливо таке було от відношення. І все-таки, як би там не було, Росія, маючи матеріальні засоби, вона все рівно спроможна достатньо тривалий час підтримувати життєдіяльність на півострові. І ніхто не думає про те, що там буде, наприклад, там, через 50 років, грубо кажучи. Да? Ну, так, як і в Радянському Союзі, там вирубувалися досить часто ліси, і ніхто не зважав, що там через 50 років це може бути серйозною екологічною катастрофою. Навіть коли це має більш такі короткі терміни, і то ми можемо побачити те, що відбувається. І ніхто, в першу чергу, там ставиться питання економіки, а вже все решта мало кого цікавить. Тому це такий загальний підхід. Ну і бачите, поки що на сьогоднішній день оця сакралізація Криму як, скажімо так, от повернення до там, Російської імперії, да, вона все рівно важлива в свідомості, мабуть, що поки що, ну, чи не більшості громадян Росії, хоча якщо ми подивимося останні дані в ЦИОМу і інших теж соціологічних досліджень, попри те, що це в Росії, ми ж розуміємо, які соціологічні дослідження, то ця така от ейфорія, цей п'янкий такий приємний стан, він минув вже. По суті, зараз наступає для багатьох, принаймні, оце момент похмілля, коли треба задуматися, що ж я вечором робив, коли мені було так добре. Ну вот прошло 6 лет, и сейчас мы видим, что оккупанты вдруг спохватились, и оказалось, что для них оказалось вот неожиданностью исчезновения воды в Богдановке. И сейчас сложилась такая сложная ситуация в Симферопольском районе, в Бахчисарайском и так далее. То есть они не предприняли никакие меры для того, чтобы избежать дефицита воды сегодня. Вот можно ли спрогнозировать, как дальше будут развиваться события? Что они будут делать? Могут ли сегодня они пойти на Херсон? Я не думаю, що прямо зараз це відбуватиметься, тому що логіка дій російської влади, вона трошки інша. Вони намагаються в першу чергу дестабілізувати ситуацію зсередини. Це для них є більш прийнятнішим з усіх точок зору. І тут важливо, щоб ми всередині зараз, на даний момент, тримали ситуацію під контролем, в тому числі, якщо подивитися, слідити на телеграм-канал Служби безпеки України, про це завжди кажу, можна побачити, скільки викривається
різноманітних там диверсійних груп і людей, які намагаються, наприклад, прийняти участь у виборах, але насправді їхня мета не прийняти участь у виборах, а далі дестабілізовувати ситуацію, якщо вони прийдуть до місцевих там рад, і можна побачити і інше, скільки, ну, в тому числі різноманітних ботоферм теж Служба безпеки викриває. Тому я думаю, що тут в першу чергу треба говорити не про таку зовнішню загрозу, хоча, звичайно, певна вирогідність може бути, але вона буде реалізована лише за умови, коли отут всередині, якщо буде ситуація дуже складна, і в тому числі в інформаційному просторі. І я завжди навожу скільки разів вже той приклад, що навіть там держави, які залишилися в світовій історії, ну, давайте візьмемо Рим. Ну, Рим же ж був зруйнований не вандалами, а изнутри. А був, да, тому що почалася Как, впрочем, деградація. і всі імперії. Саме так, да, здавалося, потужні дуже імперії, але от вони саме таким чином і тому і руйнувалися, що якась наступала всередині проблемна ситуація. Тому от я такого от сценарію поки що не бачу. А вы сегодня видите какие-либо предпосылки среди украинских политиков, чиновников подать воду в Крим? Ми можемо чути, да, тобто є там різні бачення. Я єдине, що намагаюся, коли я там навіть чую стосовно того, що є бажання подавати воду в Крим, просто констатувати, що існує така точка зору, а далі можна пробувати говорити про плюси і мінуси однієї точки зору, іншої точки зору, але для мене, мабуть, що правильніше все-таки є та позиція, яка дотримується зараз Києвом. І я пам'ятаю, коли, тільки коли там ще навіть на етапі був обраний Зеленський, і ми з вами в тому числі спілкувалися, і всі казали, що от вже там прям пустять воду. Ми ж бачимо, що ситуація насправді... Я просто к чему спросила. Вот недавно, вы знаете, бывший глава Офиса президента Андрей Богдан дал интервью большое, 4-часовое, где он заявил, что иностранные дипломаты и спецслужбы верят в то, что существует некая тайная договоренность о совместных уступках между Украиной и Россией. Давайте послушаем фрагмент из этого интервью, продолжим. То есть спецслужбы Украины, Главное управление военной разведки под руководством Бурбы готовило спецоперацию по выманиванию вагнеровцев вместе с американцами. Их должны были усадить в самолет в Минске, повезти якобы в Стамбул, а по дороге самолет должен был приземлиться в Украине. Среди этих вагнеровцев были 2 человека, участвовавшие в сбитии Боинга над Там все небе над были Донбассом. редкие персонажи. Насколько я слышал, опять же, я могу ошибаться. Там действительно была создана в Венесуэле фирма, набран персонаж. Какие-то люди уже туда поехали работать на какие-то конкретные вышки. Они им платили там реальные деньги. Они реально... Помимо всего прочего, еще говорили и про вагнеровцев. Ну а до этого Андрей Богдан сказал, что есть вот некая такая договоренность, которая состоит из 13 или 12 пунктов. Мы вам воду, вы нам то, мы вам пленных, вы нам то, мы вам 3 миллиарда по газу, а вы нам какие-то авиасообщения и так далее. Как вы думаете, реально вот существование вот такого документа? Справа в тому, що сьогодні він викликався в ДБР на допит, і ДБР вже ж дало повідомлення, що в процесі цього допиту його як свідка він сказав, що ця інформація йому стала відома з відкритих джерел. СМІ. Тобто, насправді це, знаєте, якщо ми чогось не знаємо, то я намагаюся виходити з того, що мені це невідомо. Значить, далі починається якась конспірологія. Я поки що не готовий сказати цю ситуацію, по-іншому аналізувати, тому що немає в мене якихось інших даних. Інша справа, тут така малесенька ремарка, що ДБР не може розголошувати дані, які в процесі допита Богдана, хай навіть як свідка, стали відомі. Але це теж інша вже історія. Але питання полягає в тому, що, мені здається, просто Андрій Богдан, він таким чином веселиться. Він хайпує, він грає свою гру. Тобто це такий доктор зло, доктор хаос, я не знаю. Давайте к следующей теме с вами перейдем. МИД Украины оперативно выразил протест в связи с проведением Российской Федерации 13 сентября местных выборов на временно оккупированных территориях Автономной Республики Крым и города Севастополь. Также в Европейском Союзе заявили о непризнании так называемых выборов на временно оккупированных территориях Крыма и Севастополя, которые состоялись в воскресенье. Давайте подробнее посмотрим в сюжете.
На кораблях, в лікарнях і на подвір'ях. Дільниці для незаконних виборів окупаційного губернатора Севастополя облаштували всюди, де тільки можливо. Щоб не купчитись на стаціонарних дільницях, окупаційна адміністрація створила 3 нові – в лікарні Пирогова і на 2 кораблях Чорноморського флоту загарбників. Як і на липневому путінському референдумі, дільниці влаштували і на подвір'ях. Це мало б залучити якнайбільше політично активних пенсіонерів. Втім, явка у підсумку склала менше 48%. А розгромну перемогу у 86% очікувано отримав ставленик Путіна Михайло Розважаєв. Його у 2018 році призначили виконувачем обов'язків окупаційного губернатора міста. Туди Розважаєва перекинули з Сибіру, де він очолював Хакасію. Як по свистку голосували військові Чорноморського флоту та бюджетники. А кабінки для голосування за гаражами – не завада прозорості, вважає очільник окупаційного ЦВК Севастополя Сергій Даниленко. Мелкие процессуальные нарушения, естественно, были, которые не могут вообще рассматриваться как основания для отмены каких-либо результатов по отдельным участкам. Псевдовибори окупантів незаконні, а їх результати нікчемні. В Міністерстві закордонних справ України протестують проти так званих виборів в окупованому Севастополі. У відомстві зауважили, що їх результати не мають жодної юридичної сили, а організатори понесуть відповідальність перед законом. Вважаємо такі дії Кремля продовженням грубих порушень Російською Федерацією державного суверенітету і територіальної цілісності України. Усі причетні до підготовки та проведення незаконного голосування в тимчасово окупованому Криму нестимуть відповідальність згідно із законодавством України. Закликаємо іноземні держави та міжнародні організації засудити незаконні дії Російської Федерації та чітко заявити про невизнання результатів так званих виборів на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також посилити політико-дипломатичний тиск на Росію, у тому числі шляхом розширення санкцій. Не визнали окупацію, не визнають і псевдовиборів. У ЄС наголосили на незаконності голосування в окупації і нагадали, що Крим – це Україна. Європейський Союз не визнає незаконної анексії Криму та Севастополя Російською Федерацією, а тому не визнає проведення виборів на Кримському півострові. Будь-хто обраний на організованому Росією голосуванні на Кримському півострові, який стверджує, що представляє Крим та Севастополь, не буде визнаний ЄС представником тих територій, які входять до складу України. Неповага до українських та міжнародних законів притаманна для Росії, заявляють у представництві президента України в Криму. Там подякували Євросоюзу за підтримку та закликали до тиску на окупантів до повного звільнення півострова. Владислав Стужук, Заман, АТР. С начала оккупации Крыма и по сей день мы видим, как оккупанты на территории Крыма проводят незаконные выборы. Это не первый раз. Так как мы можем влиять на эту ситуацию, кроме выражения протеста, ноты, обеспокоенности и так далі? За великим рахунком, ніяк, з однієї простої причини, тому що можна звертатися до різних там інстанцій, але в чому проблема? Що всі дієві механізми в міжнародному праві, вони передбачають, що, скажімо так, в умовах там спору двох сторін, друга сторона визнає дію міжнародного права і готова приймати, наприклад, рішення Європейського суду з прав людини на своїй території. А Росія ж у 2015 році ще зробила вже тоді в кінці 2015 року перший крок, яким визнала пріоритет внутрішніх норм і судових рішень над міжнародними. Це було окреме рішення Конституційного суду Російської Федерації, хоча це рішення... Це ж ніяк на нас не впливає. Так, на нас це жодним чином, звісно, не впливає, але це ж не... І ми не впливаємо так само, як Росія на нас, так само ми на Росію зараз теж не можемо вплинути. Тому що Слушайте, все буде, а мы можем не признавать в целом выборы, которые проходят на территории Российской Федерации в связи с тем, что к ним причастны также выборы на оккупированной территории? Мы готовы пойти на этот шаг? Ми можемо. Тільки питання в тому, що для нас це дасть, які результати
Тому що в міжнародному праві є випадки, коли не визнається навіть окупація, але по факту відносини дипломатичні жодним чином не припиняються. Ну, самий яскравий приклад – це з країнами Балтії, Сполучені Штати Америки, які так і не визнали фактично те, що Радянський Союз здійснював окупацію цих територій, потім вони стали частиною, відповідно, Радянського Союзу, але попри це дипломатичні відносини існували. Ну, треба просто розуміти, що такі дії, я не проти них абсолютно, тобто можна їх сприймати як варіант, але вони не будуть давати якогось для нас позитивного результату. Ну вот проведение незаконных выборов на территории временно оккупированного Крыма может стать аргументом для усиления санкционного давления против России? Может, в этом направлении? Можна пробувати, але я думаю, що тут швидше можуть якісь інші події чи дії російської влади сприяти тому, що будуть посилюватися санкції. В цій частині, хіба що можна казати про те, що будуть зберігатися санкції. Що теж саме по собі є непоганим варіантом, але тут же є нюанс. Якщо ми кажемо про санкції, їх треба все-таки аналізувати на предмет того, наскільки вони змістовні. Тобто багато санкцій, вони дуже голосно звучать, а по факту нічого не дають. Наприклад, заборона купівлі товарів, вироблених в Криму європейськими державами. Це один із ключова вважається санкцій. Але якщо подивитися, фактично і невелика кількість товарів, це так м'яко кажучи, купувалася. И, тобто, фактично, ця санкція, вона і мертвая. К вопросу санкций мы еще с вами вернемся. Я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме. 11 сентября в Берлине состоялась встреча советников глав государств Нормандской четверки. По итогам от Украины и России прозвучали совершенно разные заявления о возможности встречи лидеров формата. Так, глава Офиса президента Украины Андрей Ермак заявил, встреча рано или поздно состоится. Давайте его послушаем. Так, не було досягнуто конкретних домовленостей щодо термінів, але все свідчить, що процес рухається вперед. Я впевнений, що цей саміт відбудеться, хоча, на жаль, не можу назвати сьогодні конкретну дату. Сподіваюся, що він відбудеться до кінця цього року. Ну а вот представитель Российской Федерации, заместитель руководителя администрации президента России Дмитрий Козак обнародовал принципиально противоположное заявление. Козак заявил, что одна из сторон считает саммит самоцелью, очевидно, имея в виду украинскую сторону, и условия для проведения саммита нет, сказал Козак. Давайте его послушаем. Не дивлячись на те, що один з учасників переговорів заявляє, що саміт в нормандському форматі є метою, ми розуміємо, що підстав для його проведення немає. Якщо ми будемо збиратися, щоб просто поговорити, ми відстрочили врегулювання конфлікту на невизначений термін. Военный эксперт Олег Стариков с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте, Олег. Добрый день. Ну вот вы сейчас услышали заявление Дмитрия Козака и Андрея Ермака. Почему такая дискоммуникация, когда одна сторона говорит одно, другая другое? Нас опять путают интерпретациями или что происходит? Нет, каждая сторона преследует свою точку зрения, поэтому действительно никакого саммита не будет на уровне президентов стран. До тех пор, пока не будут выполнены те обязательства, которые взяла на себя Украина в декабре 2019 года. В принципе, вот и все. Ну, тут идет, если речь о коммюнике с прошлой встречи лидеров Нормандской четверки, то тут и российская сторона, как украинская сторона, говорит, не выполняет свои обязательства. К примеру, до сих пор не было обмена пленными всех на всех. И, как наша сторона говорит, тормозит как раз-таки Российская Федерация. Ну, опять же, процесс переговоров — это двухсторонний процесс, извините за тавтологию. Поэтому Российская Федерация трактует так, украинская делегация трактует так. Поэтому сейчас коммуницировать может только или Берлин, или Париж. А по-другому не получится. Если сталкивать нас лбами, именно в дипломатическом отношении, то ничего не получится. Это только коммуникация между нашему министру иностранных дел, надо работать с министром иностранных дел Федеративной Республики или Французской Республики.
Так а что, украинской стороне постоянно нужно идти на уступки? Вы помните, перед первой встречей 4 лидеров в нормандском формате Россия выдвигала ультиматумы, ряд ультиматумов, которые Украина, в свою очередь, пыталась выполнить. Что на этот раз? Опять будут русские выставлять свои ультиматумы ради встречи в нормандском формате? И как долго мы будем идти на эти уступки? Ну, во-первых, они говорят, что нам никакая встреча не нужна, и до тех пор, пока не выполните то, что мы говорим, никакой встречи не будет. Это заявление, вот Козак сейчас об этом сказал. Это первое. И второе. Опять же, по непонятным причинам я лично не понимаю, почему президент Зеленский подписал это коммюнике в декабре 2019 года. Что его подвигло, почему? Он это ж не объясняет, никто нам рассказать не может. А Россия, в принципе, на это и ссылается. Так же, как на подписанное в феврале 2015 года президентом Порошенко Минск-2, так называемый, и вот это коммюнике. Поэтому здесь на первый фланг выходит дипломатическая составляющая. И здесь работа дипломатов. Если наш министр иностранных дел не сможет это протолкнуть, именно этот вопрос, ничего не получится. Тут Лаврова не перебить. Скажите, а какой должен быть вообще практический результат от встречи 4 лидеров в нормандском формате? От чего мы ждем? Вот прекрасный вопрос. Так вот я хочу узнать от нашей власти, что они вообще хотят. Выполняем мы Минские соглашения, не выполняем мы Минские соглашения. Если не выполняем соглашения и выносим на консультацию. Мы же сейчас, я лично ничего не могу для себя уяснить, что хочет действительно наша власть. Сегодня они говорят одно, завтра другое, послезавтра третье. Поэтому надо определиться. А как определиться, тогда уже будем комментировать, строить или подсказывать, что необходимо делать. А сейчас, до тех пор, пока Банковая не решит для себя, что для нее важно, то вот такая ситуация будет продолжаться. Что, по-вашему, может вывести Минские соглашения из стагнации, в которой они сейчас находятся? У меня звук пропал. Алло. Да, слышу. Да. Что, по-вашему, может вывести сегодня Минские соглашения из стагнации, в которой они сейчас находятся? Ну, во-первых, как это не парадоксально, как это кому не хочется слушать, любые переговоры должны вести к компромиссам. Вот эти компромиссы должны обсуждаться между сторонами Украиной, Россией, Берлином и Парижем. Поэтому вот только так. У нас это переговоры. А до тех пор, как мы можем до той черты, до какой мы будем сопротивляться, и нас с места не сдвинут. То же самое и Российскую Федерацию. Поэтому здесь, опять же говорю, мастерство дипломатии. Спасибо большое. Олег Стариков, военный эксперт, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. На какие компромиссы может пойти Украина ради достижения мира? Ну, знаєте, це таке, звичайно, складне питання. Да, і нужны ли вообще такі компроміси? Чи наскільки, поки що я бачу, що українська влада, вона все-таки намагається триматися на тих позиціях, які вбудовувалися ще раніше. При цьому основні питання змін формату відносин з Російською Федерацією, вони пов'язані з тим, що відбувається процес обміну полоненими. Так? Але в всьому іншому я не бачу, що якісь ідуть дійсно там поступки, які б свідчили там про те, що інтереси України перестають бути пріоритетом для якраз української держави. Да? То фактично... Откуда такі виводи? Ну, дивіться, от я аналізую там за цей рік, скільки там Зеленський, чи вже більше, президент. Вже стільки говорили про зраду, і про подачу води в Крим, і про те, що відбудуться вибори і не будуть допущені там українські політичні партії, і про інші речі. Але да, є якісь заяви, які можна сприймати неоднозначно, в тому числі таких персонажей, як пан Фокін, да? Але по факту, якщо ми кажемо з точки зору дій, то я не побачив жодної зради поки що.
Ну, серйозно, хоч і намагаються її весь час знайти, але я б сказав би, що... Ну, может, потому что украинское общество у нас такое пассионарное, и оно не дало случиться тому, что должно было произойти. К примеру, вот последняя, да, история с проведением инспекции с сепаратистами на наших военных позиціях. Ну, дивіться, за умови, який рівень підтримки Зеленського на сьогоднішній день, в нього все-таки простір для маневру достатньо широкий. Тобто, коли падає рейтинг у політика, суттєво падає, то, звичайно, тоді він орієнтується в тому числі там, на реакцію суспільства. Він так повинен орієнтуватися. Але тут в нього є завжди, ну, скажімо так, от аргумент чи довод про те, що чекайте, мене яка кількість людей підтримали мою лінію поведінки. Тому я не думаю, що це пов'язано з цим фактором, він може мати вплив. Але я думаю, що є ще й інший аспект, що на етапі приходу до влади ситуація бачилась по одному, а коли ти опиняєшся вже при владі, ти зіткуєшся з реальною ситуацією, з діями російської сторони, то в тебе, очевидно, що і міняється якби, да, і бачення ситуації. Але при тому, ну, звичайно, що є інший аспект, що Зеленському необхідно постійно, ну, проходити між крапельок, зважаючи на особливості його риторики, яка здійснювалася дійсно перед виборами. І тому інколи бувають такі заяви, які достатньо є контроверсійними. Але все-таки я прихильник того, щоб ми орієнтувалися не на заяви, орієнтувалися безпосередньо на дії. Ну вот смотрите, Дмитрий Козак, вот мы услышали сейчас с вами его заявление, и он опять говорит, вот дежавю. Такое было и в прошлый раз перед встречей 4 лидеров в нормандском формате. Зачем проводить саммит? Просто для того, чтобы его проводить. Смысл нет. И тогда тоже об этом говорили. И выдвигали ряд условий и ультиматум. Там разведение войск на Донбассе в 3 пунктах, да, там подписание формулы Штайнмайера. И еще там много чего российская сторона требовала от Украины, чтобы в итоге провести вот эту встречу. Что на этот раз? Мы опять будем слышать какие-то ультиматумы от России и идти на них, чтобы эта встреча состоялась? И зачем нам тогда такая встреча? Ну, знову ж таки, я б не сказав, що ми на якісь такі ультиматуми йшли, неприпустимі, але давайте не забувати, що Дмитро Козак чи Козак, то все-таки це людина, яка знає, як себе поводитися в схожих ситуаціях. Достатньо згадати, що він стояв в основ ситуації в Придністров'я і був ще окремо його план. І я думаю, що якраз, в принципі, те, як він поводить, як він говорить, це в розрізі цьому. По суті, якщо ми зараз будемо говорити, то існує, мені чомусь так здається, певна патова ситуація. Свого роду, це якщо там аналогії з шахів говорити, якщо аналогії з боксу, то ситуація клінча. Цей клінч він поки що не міняє. І я не бачу особливо ще поки варіантів, щоб він якось змінив. Какая цель Путина по Донбассу стратегическая? Чего он хочет? Ну, цілі ж можуть змінюватися. Я думаю, що на 2014, початок 2015 року були одні цілі. Зараз, ну, розумієте, тут же ж питання і в тому, що як буде відбуватися ситуація, розвиток з Білорусією. І однозначно для мене лише одне. Сакрального значення Донбас для Путіна на сьогоднішній день, на відміну від Криму, немає. Тому за певних умов він може йти якраз в тій частині на там поступки, але просто треба говорити про те, яка ціна цих поступок. Ну, фактично ми заговоримо про те, що все крутиться, вертиться навколо того, що ми готові вам там ледве хоч не завтра віддати Донбас, але при цьому ви забуваєте питання Криму. От я думаю, якраз в цьому розрізі все має місце. Это невозможно. Ну, от ви самі дали відповідь на питання. Если по Ну, я Донбассу- собі просто, розумієте, ну, за великим рахунком, да, мені складно. Тобто я самого візьмемо з вами умовно проросійського політика в Україні, ну, він ніколи не скаже, публічно точно, про те, що за певних умов Крим може залишитися в складі Російської Федерації. Ну, тому що це буде його за будь-яких умов знижувати йому, м'яко кажучи, знижують йому рейтинг навіть в межах свого електорату. Якщо навіть не обвалить.
Если по Донбассу у нас есть, вот как мы видим, какие-то сейчас переговорные площадки, да, то по Крыму их не было, по крайней мере, вот до сегодняшнего дня, потому что сейчас в офисе президента, в Министерстве иностранных дел Украины планируют создать платформу, диалоговую платформу по обсуждению деоккупации Крыма. Что это может быть за платформа? Как вы думаете, будет ли она эффективна? Так, для ефективності має бути якісь зміни відбутися в Російській Федерації. Можна пробувати якісь плани теж будувати. Ми з вами теж, по-моєму, про це говорили, що є таке в міжнародному праві. Інколи застосовується, коли на певний період вводиться сумісне управління, а потім може вирішуватися питання на референдумі про статус певної території. Ну, це варіант, який мені не подобається, да, умовно кажучи. Але коли існують спори про територію, ну, це один із самих реальних варіантів в розрізі того, що ми кажемо там, Україна-Росія. Да? Тому що якщо ми говоримо про інші варіанти, ну, наприклад, там, Суд Організації Об'єднаних Націй може теж вирішувати територіальні спори між державами, але ну, по Західній Сахарі Суд Організації Об'єднаних Націй між 3 країнами вже більше 20 років вирішує цей спір. Є варіанти, коли такі спори вирішують, наприклад, по острову Зміїному. Було теж спір в Міжнародному суді ООН між Україною і Румунією. По водам, там теж територіальним. Але Україна визнала, ще до того, як розглядалася справа, про те, що вона визнає будь-яке рішення, так само, як і Румунія. Тобто, да, визнає рішення Міжнародного суду. А в умовах, коли ми говоримо, що Росія на це не піде, то поки що Тогда за что цих остается умов... у мира? Что остается? Та ви ж бачите, світ насправді ми можемо говорити, що сьогоднішній його мейнстрім – це от, да, те, що кажуть, реальна політика. І єдиний момент – це фактор часу. І треба дивитися, як буде розвиватися події. Но у нас нет времени, мы в центноте сейчас. Ну як? Історично, я думаю, що перевага на стороні... Время идет в Крыму, вот в 2014 году. Я розумію, да. Да, але з точки зору історії, ну, перевага, мені здається, певна є там в Україні все рівно. Ну, тому що для Росії процес турбулентності, в який вони потраплять, коли все ж таки влада Путіна, вона припиниться, це буде надзвичайно складний процес. Тому що немає все-таки практики в Росії демократичної зміни влади. Тобто, так, коли міняється одна еліта на іншу. Все-таки в Україні ця практика, вона все-таки існує. Давайте к следующей теме. Давай. 2 независимые лаборатории во Франции и Швеции подтвердили наличие следов нервно-паралитического вещества из группы «Новичок» в организме российского оппозиционера Алексея Навального. Об этом говорится в заявлении правительства ФРГ. Давайте послушаем. Результати дослідження спеціальних лабораторій Франції та Швеції підтверджують німецькі висновки. Незалежно від досліджень, що проводяться Організацією з заборони хімічної зброї, 3 лабораторії наразі незалежно один від одного надали докази отруєння Навального нервово-паралітичною речовиною групи «Новачок». Ну и в связи с отравлением российского оппозиционера Алексея Навального не прекращаются разговоры о том, что нужно в качестве санкции заморозить строительство «Северного потока-2». Вот верховный представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Жозеп Боррель заявил, что решение о заморозке газопровода «Северный поток-2» в руках Германии, а не Европейского Союза. Давайте послушаем его цитату. Я повинен сказати, що комісія ніколи не демонструвала сильного ентузіазму з приводу «Північного потоку-2». Как вы думаете, что будет с «Северным потоком-2»? Повлияет ли ситуация с Алексеем Навальным на его завершение, на его строительство? Я думаю, що буде завершено. Ну, тобто, це більше питання далі намагання на цій темі європейців здобути певні, можливо, економічні бали і економічні дивіденди. Навряд чи ми можемо говорити, що європейці готові зараз відмовитися вже на цьому етапі від, скажімо так, завершення будівництва. І ви знаєте, якщо найбільш серйозніші речі не зупиняли це будівництво. Зокрема, Крим, зокрема, ситуація на Донбасі, можна ще далі говорити, да? То навряд чи те, що трапилося з Навальним,
попри безумовну повагу до людського життя, буде впливати на дії Російської Федерації. Трубопровод «Северный поток-2» подрывает энергетическую политику Европейского Союза изнутри и является особенно опасным из-за своего влияния на Германию. Об этом заявил премьер-министр Польши Матеуш Моровецкий в статье, опубликованной в воскресенье 13 сентября в немецкой ежедневной газете. Давайте его послушаем. Трубопровід зробить Європу залежною від поставок російського газу і дасть російським олігархам значні фінансові вливання. Однак найнебезпечніше в цьому те, що Росія під прикриттям економічної співпраці набуває впливу на поведінку одного з найбільш важливих в економічному та політичному планах партнерів по ЄС і НАТО – Німеччини. Михайло Гончар, експерт міжнародних енергетичних та безпекових відносин. З нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Доброго дня. Как вы считаете, отравление российского оппозиционера Алексея Навального может повлиять на заморозку строительства «Северного потока-2» в качестве санкций против России? Я б не перебільшував би значення ситуації з Навальним. Вона швидше є каплею терпіння, яка переповнює чашу. Тобто про санкції заговорили в контексті, я би так сказав, сукупності всіх діянь, злодіянь Росії. І не тільки, що стосується отруєння Навального, але і взяти ситуацію з отруєнням Литвиненка полонієм в Британії, зброярів Гебрів в Болгарії, справа Стрекалів і вбивство грузинського громадянина чеського походження Хангошвілі в Берліні. Тобто все це переповнювало чашу терпіння, а ситуація з Навальним як зіграла роль каталізатора. Але тут доволі недозначна ситуація. З одного боку, Жозеп Борель має рацію, що Європейський Союз, як Європейський Союз, ніколи не підтримав проект «Північний потік-2» і займав завжди послідовну позицію його несприйняття. Але з іншого боку, зараз позиція Європейського Союзу нагадує позицію Страуса. Тобто замість того, щоб, власне кажучи, покласти край цьому проєкту, по суті, Німеччині дається карт-бланш вирішити питання щодо подальшої долі проєкту. Ну, мы вот с нашими экспертами, экономистами говорили на эту тему, как будет вести себя Германия. Значит, большинство из них говорит, что все-таки в вопросе выбора между экономическими выгодами и гуманитарными ценностями Германия будет достаточно циничной и выберет все-таки экономические выгоды. А вы как считаете? Поза всяким сумнівом, що вона так би це і зробила. Але є фактор американських санкцій. Вони нікуди не поділись. Більше того, Сполучені Штати чітко показали, що вони збираються ці санкції посилити. Більше того, я думаю, що найближчим часом буде відповідне звернення з американського боку до Німеччини і європейців все ж таки припинити цей проект. Але навіть якщо уявимо собі ситуацію, що те, що ми називаємо здоровий глузд, візьме гору в Німеччині, і цей проект буде припинено, то швидше він буде призупинений на деякий невизначений час, аніж просто припинений. І в цьому полягає така своєрідна проблема на подальше, що десь колись, в якомусь майбутньому, чи протягом кількох місяців, чи кількох років відбудуться зміни в Росії, і в Німеччині передусім згадають, що у нас є проект, з путінським режимом його не вдалося реалізувати із-за його неадекватної поведінки, а, мовляв, от з'явилась нова влада в Росії, давайте його реанімуємо і реалізуємо, тому що він у взаємних інтересах. Тому от така небезпека є, тому ми повинні докладати усіх зусиль спільно з нашими спільниками в Сполучених Штатах, в Польщі, щоб зрештою цей проект був знищений як такий.
Ну, вот знаете, есть еще такая точка зрения, что из-за коронавирусного кризиса потребность в газе сильно уменьшилась, и какое-то время он может даже просто стоять пустым, этот трубопровод, и Германия может, ну, так сказать, играть на нервах и пытаться выторговать какие-то другие для себя условия. И вот так или иначе, вот эта заморозка трубопровода не очень-то и скажется на ее экономических провалах. Вот как вы считаете? Ну, поточна кон'юнктура на ринку нафти і газу вже призвела до, по суті, колосальних втрат Газпрому. Практично він за цей період з початку року недоотримав 2/3 своєї виручки, майже 2/3 традиційної виручки. Тому тут чим далі, тим більше проблем він матиме. Так що той, хто говорить, що це сильно не скажеться на економічному становищі Газпрому чи Росії, той глибоко помиляється. Дивіться, зараз Туреччина практично майже обнулила, мінімізувала закупки російського газу, переорієнтувалась на азербайджанський. В Німеччині не буде жодних проблем, якщо по Північному потоку-2 та навіть по Північному потоку-1 не буде поступати жоден кубометр газу. Скорочення споживання внаслідок пандемії коронавірусу носить тимчасовий характер. Тому не треба уповати на те, що споживання газу різко впаде. Особливо в період, коли здійснюється перехід до водневої енергетики. Газ – один з видів сировини мінеральної, з якої можна отримувати води. І німці напрацювали відповідні технології щодо цього. Тому певний попит на газ буде зберігатися. Інша справа, що трубопроводи, які набудувала Росія, вони не потрібні, вони надлишкові. І це економічно всі чудово розуміли. Тільки німці давали вигляд, що вони не розуміють і говорять, що це суто економічний проект. Дуже дякую вам. Михайло Гончар, експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, був з нами на прямому зв'язку. Ну а ми переходимо к следующей важной теме, а тема Беларусь. В это воскресенье, 13 сентября, в Минске состоялся новый масштабный марш оппозиции. Протестующие попытались дойти до резиденции диктатора Александра Лукашенко в Дроздах. Силовики на этот раз действовали более жестко, задержали свыше 400 человек. Зафиксированы случаи стрельбы с помпового ружья, были задействованы светошумовые гранаты, были и вовсе вопиющие случаи со стороны силовиков. Давайте посмотрим, что говорится без комментариев. Все это происходило на фоне надвигающейся встречи президента Российской Федерации Владимира Путина и временно исполняющего президента Беларуси Александра Лукашенко в Сочи сегодня, которая длится в данный момент. Ваш прогноз. Чего вы ждете от встречи Лукашенко з Путіним? Тут є кілька сценаріїв. І один із сценаріїв – це створення чогось на зразок конфедерації. Союзне государство? Так, да, коли може зберігатися. Тобто конфедерація ж вона теж має різні варіації. Але в будь-якому випадку конфедерація передбачає це спільні збройні сили. Тобто це перший варіант. Другий варіант, коли це конфедерація на межі з федерацією. Те, що існує, наприклад, Європейський Союз, дуже складно його форму встановити, тому що є ознаки як конфедерації, так і федерації. Це другий сценарій. Ну і третій сценарій, коли все лишається як є, тому що для Росії він може бути найбільш прийнятним з різних точок зору, тому що все-таки ті ж самі дані в цілому про те, що якраз відносно приєднання, умовного приєднання Білорусі, немає такої ейфорії в Росії, абсолютно вже. Вже ж є певний історичний досвід, да? Що це дає насправді. Але, в принципі, не треба виключати, що якраз в Росії в Путіна може зіграти ірраціональний момент, і виходячи з усіх його, в тому числі психологічних таких установок внутрішніх, пов'язаних з тим, що Росія має бути великою імперією. Але як воно далі буде, тут я не беруся говорити. Єдине, що безумовно те, що
скажімо так, от Лукашенко ослабне, це 100%. І далі це вже питання до самих білорусів, на що вони готові в цій ситуації. Давайте подключим к нашей беседе Дмитрия Бондаренко, политического узника, координатора гражданской кампании «Европейская Беларусь». Он с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте, Богдан. Дмитрий, извините. Добрый день. Добрый день. Ну что ж, сегодня в Сочи прибыл Александр Лукашенко. Уже как 3 часа длится встреча Владимира Путина с Лукашенко. Чего ждете? Ничего не жду. Лукашенко что-то ожидает от Путина, он ожидает спасения, кредитов, помощи. Мы, белорусы, будем рассчитывать на себя, и сейчас будет зависеть все от нашей решимости, от мужества, от последовательности. Я думаю, так будет. Мы же понимаем, что где есть переговоры, там есть и торг. Что может, по-вашему, предложить Лукашенко Путину за ту поддержку, которую он сегодня, очевидно, ему оказывает и будет, наверное, оказывать впредь? Меня не интересует, что Лукашенко обещает Путину. Это без значения. Все будет зависеть от того, смогут ли белорусы продолжить еще протесты по украинскому сценарию еще на несколько месяцев. Я думаю, смогут. Я думаю, с каждым днем луканомика, как у нас говорят, разваливается. И готов будет Путин взять на себя бремя еще после Сирии, после Донбасса, после Крыма, после Ливии, после коронавируса в своей стране. Готов ли он будет взять еще эту тяжелую экономическую ношу, помня о том, что Советский Союз, который был гораздо мощнее, имел гораздо больше ресурсов, более мощную армию, и он все равно развалился. И Путин прикидывает, не станет ли эта ноша смертельной для российской экономики и для него лично. А чего сегодня требуют белорусы? Белорусы на протестные акции выходят с бело-красно-белым флагом, что означает свободу. Да? Что сегодня для белорусов свобода? В этом случае, наверное, бело-красно-белый флаг и свобода, и независимость. И белорусы требуют отставки Лукашенко в первую очередь, проведения свободных выборов, и потом наказания тех преступников, тех бандитов в форме, которые убивали и пытали женщин, молодежь, интеллигенцию белорусскую. Это 3 основных требования. И то, что белорусы готовы сражаться за свою свободу и независимость, я думаю, они это доказали и опровергли очень многие стереотипы, в том числе и у украинцев, которые, в общем-то, до последнего времени говорили: не трогайте батьку, он хороший хозяйственник. Но оказалась реальность совершенно другая. Вы, когда говорите «сражаться», вы имеете в виду мирные протесты, правильно? Ненасильственную борьбу, сопротивление? Я недавно говорил, что ненасильственное сопротивление это выбирали лидеры оппозиции, в том числе и я, и в том числе мои коллеги. То есть, мы шли путем ненасильственного сопротивления. Но после того момента, как внутренние войска и ОМОН стали входить в рабочие кварталы, я, например, в Минске, мой родной квартал – это Серебрянка. Именно этот квартал оказал наиболее упорное сопротивление 9-11 числа этим карателям в форме. И когда они поняли, что они могут получить отпор, и эти люди отнюдь на ненасильственное сопротивление не подписывались, то, в общем-то, они перешли к другим методам, к более осторожным на какое-то время. И после заявления Путина о том, что он готов вести сотрудников внутренних дел в Беларусь, здесь уже действует военная присяга, и мы будем уже защищаться любыми способами в соответствии с воинской присягой, просто уничтожать оккупантов, так как поступают украинцы или поступали наши предки во время немецко-фашистской оккупации.
Ну, если оценить силы и возможности, мы видим, что на стороне Александра Лукашенко вся вот силовая мощь силового ресурса. Есть вот некий вот этот мифический силовой резерв, о котором говорил Владимир Путин. Ну и, очевидно, вся пропагандистская машина России тоже на стороне Александра Лукашенко. А что есть у его оппонентов? Вы знаете, я служил в свое время оккупантом в группе советских войск Германии. Вот в Германии была миллионная группировка советских войск. В Польше где-то 300 тысяч, в Чехословакии, наверное, тоже 300 тысяч, в Венгрии еще столько же, в Монголии там было, на Кубе. И тем не менее, вот эта вся мощь, вот эта вся армада, она вынуждена была бежать. Выведены были все танки. Еще просили вот у оккупированных народов, чтобы они платили военные городки. Поэтому в истории вот так бывает, когда агрессор, диктатор не рассчитывает свои силы, думает, что он сильный, он может на что-то опереться, а потом наступает крах и все радикально меняется. Вот мне кажется, для Лукашенко этот момент наступил, а для Путина вот этот выбор, если он решит поддержать своего врага, друга, да, то это может очень печально закончиться для России, потому что информационное пространство в интернете общее, россияне видят, как белорусы сражаются за свободу против диктатуры. Это все может очень быстро перекинуться на Россию, тем более, что образ врага из белорусов даже российским пропагандистам создать будет очень сложно. Ну а вы думаете, что Путин еще не определился, учитывая, что он уже оказывает свою помощь Лукашенко? Нет, он не определился. Это видно, что по заявлениям его пресс-секретаря Пескова, который делает такие противоречивые заявления. Недавно он назвал, например, избиение сотрудниками милиции женщин в Беларуси, назвал это хулиганскими действиями. Вот. Ну и мне удается иногда смотреть там Соловьева, да, и я просто вижу, что они даже не знают, как еще относиться. Потому что вроде бы и на стороне Лукашенко, а с другой стороны Жириновский позволяет себе такие заявления, что Лукашенко должен немедленно уйти, иначе его просто убьют. Вот, поэтому видно, что Кремль еще решение не принял. Лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская сегодня обратилась к президенту России Владимиру Путину по поводу его встречи с временно исполняющим обязанности президента Беларуси Александром Лукашенко. И вот что она сказала, давайте вместе послушаем. Я хочу нагадати Володимиру Путіну, що б ви не прийняли і про що б ви не домовилися під час зустрічі в Сочі, це не буде мати законної сили. Всі договори, підписані з нелегітимним Лукашенком, будуть переглянуті новою владою. Тому що білоруський народ відмовив Лукашенку в довірі і підтримці на виборах. Я дуже шкодую, що ви вирішили вести діалог з узурпатором, а не з білоруським народом. Вот что сейчас с белорусской оппозицией? Неужели белорусская оппозиция сегодня рассчитывает на Путина? Я хочу сказать, что Светлана Тихановская является выбранным президентом. За нее проголосовало 80% белорусских граждан. Но она не является лидером белорусского народа и не является лидером белорусской оппозиции. Настоящие наши лидеры – это и муж Светланы Сергей Тихановский, и Микола Статкевич, Павел Северинец и Виктор Бабарыка. Это те люди, которые, если бы они участвовали в выборах, ну да, они выиграли бы у Лукашенко. И они лучше были бы готовы к роли руководителя. Но то, что сказала вот Светлана Тихановская в данном моменте, я полностью поддерживаю и согласен с ее каждым словом. Но ситуация у нас такая была, что наши лидеры настоящие сидят в тюрьме. Некоторые лидеры находятся в эмиграции. Но Светлана, она продолжила дело мужа, она очень серьезные такие
сделала шаги, в том числе внутренние, психологические шаги сделала, и сейчас выглядит достаточно достойно. Но ожидать от нее, что она будет лидером народа, нет, мы люди, ветераны, скажем, оппозиции, мы на это не рассчитываем, мы должны ее поддерживать, она имеет международные контакты, может представлять белорусов, безусловно, но решать будет белорусский народ, решать будут стачкомы, студенческие стачкомы, решать будут лидеры микрорайонов Минска и тех городов, где люди восстали и выходят на протесты. Сегодня другие лидеры будут определять судьбу Беларуси. Но Скажите, Светлана – символ. Вот последний вопрос. Сейчас бытует такое мнение, что идет процесс создания союзного государства Беларуси и Российской Федерации. Вот в случае, если действительно такое союзное государство будет создано, а Путин Лукашенко даст там какую-то должность и объявит его там каким-то сенатором, как будет реагировать белорусский народ? Формально союзное государство озвучено, и оно существует уже много лет на бумаге. И сейчас Беларусь и Россия намного дальше от этого союзного государства, чем были 5 лет назад, год назад или 10 лет назад. Потому что, представьте, в стране идет итальянская забастовка, то есть планы, которые доводятся до предприятий, выполняются на 25, в лучшем случае 50%. Да. Люди отказываются выполнять решения власти. Сотрудники милиции в форме боятся появляться в районах. О каком союзном государстве? Лукашенко ничем не управляет. То есть, да, он президент ОМОНа, как сейчас говорят, но этого очень мало, потому что восстала вся страна, этого не хватит. Поэтому вопрос открытый. Мы будем разговаривать и с Россией, мы будем разговаривать с Западом, но это не будет разговор отнюдь о союзном государстве. Спасибо. Дмитрий Бондаренко, политический заключенный, координатор гражданской кампании «Европейская Беларусь», с нами был на прямой связи. Дуже дякую вам. Що скажете? Мені здається, що все-таки білорусам ще треба пройти певний шлях для того, щоб усвідомити теж певні речі, пов'язані з тим, що в тому числі революція все-таки передбачає певну жертовність. Я не можу ніяк зрозуміти, чи сприймаються білоруси і, знаєте, в низці там сучасних конституцій, які там приймалися, наприклад, основний закон ФРН, Конституція Словаччини, там є таке поняття право на опір. Так от, право на опір – це не насильницький спротив, а це на опір. Тобто нормальна, здорова реакція, мені здається, будь-якої людини, якщо її б'ють, все-таки захищатися, не просто там підставляти локті, руки, да? А, мабуть, і чинити інші дії, спрямовані на те, щоб знешкодити того, хто тебе б'є. От доки це білоруси не усвідомлять, мені здається, ситуація не поміняється. Так, як ви це бачите. Ви ж розумієте, дуже важлива історична така аналогія, да? Ці всі ненасильницькі спротиви – це класно, це супер. Тільки хай треба зважати на те, скільки вони тривають перед тим, як досягають своєї мети. От, наприклад, санкції відносно режиму апартеїду в Південно-Африканській Республіці були введені всіма європейськими державами, світовими державами, причому санкції дуже потужні. Заборона експорту, купівлі відповідно алмазів, це була основа економіки. В 1984 році, а сам режим апартеїду, він впав тільки на початку 90-х. А насильницький спротив, не насильницький, даруйте, він ще значно раніше почався. Тобто, скільки там років вже перед тим Нельсон Мандела сидів теж з ідеями там ненасильницького спротиву, в тому числі. А як довго в Білорусі буде вот эта последовательна ненасильницька? Дивіться, в принципі, за статистикою, звичайно, це середня така температура по кімнаті, але це такі акції, вони тривають 6-8 тижнів. І повинні бути результативними. Якщо вони в цей час не є результативними, то шанси на те, що далі відбудеться зміна за рахунок них,
в короткій перспективі різко То зменшується. есть Лукашенко будет это все сводить на нет, вплоть до того, что вот эти протесты будут полностью маргинализированы. Ну, локалізовані, я б сказав би краще. Спасибо большое. Олександр Москалюк, політолог, експерт з конституційного права, был гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Ну, а я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут. А далее в этой студии будет народный депутат Украины, фракция «Голос» Рустем Умеров. Не пропустите Коршкинч. Yaşayışımızda her gün çeşit türlü hadiseler olup geçiyor. Çeşit türlü problemler ve sualler peyda ola. Allah'ın yüce kitabında ve Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam sünnetinde mutlak cevap vardır. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul albab.